Шторм. Шторм. Ну што, будзем спадзявацца на тое, што наша ЛТ зробіць лепшую працу, ніж у мінулы раз на штурме на гэтай мапе. Паедзем зноўку вось сюды наверх па горак. Паспрабуем надаваць па галовах супраціўнікаў. Я, конечно, разумею, что мне одному трэба было налево, да? Вы, конечно, хлопцы, бляха. Я один там буду. Ну что, неводный ЛТ. Я сам себе оборонца, буду таким, ведаете, буслом. На этой выспе. Одиным. Гонорливым. Вот, и стол-то подъезжаем. Будет трохи допомагати, я так розумію. Блядь, гриль. Соковитый, смачный. Ай. Чакай, зводжуся. Не сыходь. Ух, але зноў кольфа не полетела. Слухайте, усе мої... Бля, ти ризикуєш. Ну во що так? То є 75 тебе там крыє. А у мене ще перенабивання доволі довго. Так, я тут один? Так, я тут один хіба що знову зостався. Неблаго було б все ж таки його сфотографувати, бачите, тут доволі добра позиція. О, приїхали. Добре. Мінус алтер це завсюди добре. Ай, бля, захоп, ну нового ж то. Захоп нам не потрібен. Ось сюди. Ох, як було б добре, коли б воно полетіло і залетіло б, і було б усе просто вау. Ваншот, камшот. Ах ти собака, ти погляди на його, а? На отступлении он отъехал. Так, хлопец, так, добре йдеш. Ух! Готовы. Другі готові. Так, трошки відступимо, бо є 75 має добрий огляд. Зауважив, так, зауважив, конечно, зауважив. Ну что, подставишься? Ну давай. Так, є 75 доїдуть, вже доїли. Добре, а ми у таким разі поїдемо куди? Фош доїв там, кого чекай? 13.90. Давай сюди, ну що тут нам ще зостається? Один я не розумію, у нас по позиціях все вельми добре. А лінк 10.8 усього.
10-9. Вось гэта даволі дзіўна. Тут цэлае пахаванне. 1, 2, 3, 4. 4 фрагі, бо нашыя паехалі наўпрост на іх. Ну, конечно, не. Конечно, она просто упадет вниз. Конечно, она просто упадет вниз. Трэба, каб яны сядзелі ў гэтым горадзе. Так, Фош будзе дапамагаць ці не? Фош перакідваецца, але ён займае толькі высоту. Я б разом все ж таки з концептом гуляв. Ну что, Фош, будешь контролировать, допомагать? Цікаво, як я не засвяціў яго, а мяне засвяцілі. Грэль жа не мог пераехаць, яго в канцы б засвяціў. Вось так, неяк атрымоўваецца. Фош, забіў яго, добра. Так, адзіна толькі Грэля гэтага не хочацца так згубіць, а? А дзе это канцэпт, як ён свеціць ці не свеціць там увогуле. Ж даволі шмат зоў і все такое. Что там? Концепт выходит? Давай, коли что.
Концепт, блядь, ти бачиш, скільки секунд зосталося? Фу, дякую Богу. І він підставився. 6600. Добрий бой. Добрий бой, добрий бой. Це добре. Удалося двойче перехитрити. Тільки перша ступень. Ну і хлопець. Я все одно задоволений. Подобаєчки, підписочки, як завжди.